Дивіться, за мить один український військовий загинув. Останнє зведення з фронту у прямому включенні. Ці гори пляшок з-під отрути хімікатів вже сягають людського зросту. Залишки з відкритих каністр стікають у землю, а за пів кілометра звідси – міський водозабір. Хто облаштував отруйне сміттєзвалище поблизу людських осель? Репортаж Ірини Цимбал. Булінг у Харкові. Шестикласниці на святі не дістався шматок торту, бо мама не здала гроші. 300 відкритих люків, як в Миколаєві, нарешті взялися боротися із небезпечними колодязями. А ще ви побачите, як російські вболівальники постраждали через ескалатор у римському метро та як Мексику накрив вже другий ураган. Восьма 45 в ефірі «Факти» про головне на цю мить. Доброго ранку. Невтішні новини з передової. За добу там загинув один український воїн. Бойовики 9 разів відкривали вогонь. Про географію атак та ситуацію на фронті детальніше розповість Володимир Михайлов. Він з нами наживо. Володю, я вас вітаю. Вам слово. Настю, вітаю. Попри зменшення інтенсивності обстрілів, в зоні бойових дій один загиблий український армієць. Поки що штаб не уточнює місце гибелі. Загалом за добу противник 9 разів відкривав вогонь по українських позиціях під обстрілами околиці 7 населених пунктів. По захисниках Авдіївки терористичні війська вдарили з мінометів і гранатометів різних систем. Армійці відповідали на ворожий вогонь. За даними розвідки, одного окупанта знищено, ще 4 поранено. Где-то часов так с полшестого противник начинал стрелять. Так крупником они стреляли. Вот по коду ДШК было у них. Вот. Потом ну, ПК такое, РПГ. Ну, вот. И мы, естественно, давали им ответ. На Авдіївській промзоні бойовики деморалізовані, весь час в стані очікування прориву українських військових. Користуючись нічними та ранковими туманами, які стояли попередні дні на Донбасі, група бойовиків висунулася на передні фланги своїх позицій в очікуванні наступу Збройних сил України. Водночас тактику ведення бою змінили. З передових позицій вогонь намагаються не вести, щоб не видавати своє розташування. А от з дальніх позицій завдають одиночні точкові удари, намагаючись заскочити українських армійців зненацька. Тишина, тишина, ось вторая клац упала. Ну, постреляли, потом они постреляли просто. Выхода не слышно было, что это была Алабама, видать, был миномет. Ну, он же трещины, он видно в стене. Вот при попадании мин, он тут треснутый бетон. Это туда прилетела мина, ось вторая. Тепер до новин з окупованих територій. Там ціла, так би мовити, міжнародна зустріч. Ватажок з Луганська приїхав до ватажка з Донецька обмірковувати, що робити з кордонами двох ніким не визнаних псевдореспублік. Нагадаю, коли з Луганська втік попередній ватажок Плотницький, поставлений Кремлем пасічник вже намагався домовитися прибрати кордони між областями. Однак, як завжди, кремлівські маріонетки не поділили гроші. Тепер, після ліквідації Захарченка, пасічник домовляється вже з новим донецьким ватажком Пушиліним. Нагадаю, щоб провести товари в окупованих районах між двома областями необхідно сплачувати данину бойовикам. Границы однозначно будут убраны. Единственное, нам осталось привести, как говорится, к единому знаменателю наши таможенные кодексы, наши таможенные правила, наши таможенные квоты, для того, чтобы исключить вопросы, связанные с завозом на территорию наших республик контрабанды, либо перетекание, скажем так, с помощью каких-то товаров, денежных средств из одной республики в другую. Такі новини у мене на цей ранок. Настю. Я вам дякую. Це був Володимир Михайлов, наш кореспондент із передової. Євросоюз на боці України. Про це на дебатах у Європарламенті заявила Федеріка Могеріні, коментуючи поведінку росіян в Азовському морі. Коли порушується міжнародне право, український суверенітет і цілісність, ЄС стоїть на боці українського народу, наголосила очільниця Європейського зовнішньополітичного відомства. Могеріні зазначила, Росія перекидає до Азова багато військових суден, змушуючи Україну теж нарощувати там військову присутність. Мілітаризація Азовського моря може призвести до дестабілізації Чорного. Могеріні також засудила незаконне будівництво росіянами Керченського мосту та нагадала, ЄС ніколи не визнає анексії Криму. На дебатах у Європарламенті запропонували запровадити нові санкції проти Росії, заблокування неї в Азовському морі суден, що прямують до українських портів, голосування підсумкової резолюції завтра.
Не втручайтеся в американські вибори. Із таким закликом звернувся до росіян радник президента США з питань національної безпеки Джон Болтон, який нині з візитом у Москві. Він зустрічався із Путіним і міністром закордонних справ Лавровим. Болтон повідомив росіянам, що їхнє втручання у президентські вибори 2016-го не мало особливого впливу на результати, але посіяло величезну недовіру до Росії. А це, наголосив Болтон, заважає домовлятися в питаннях, які становлять спільний інтерес двох країн. Втручання у вибори породило недовіру та ворожість всередині Сполучених Штатів і практично унеможливило прогрес у дипломатичних відносинах між США та Росією. Тож це неабиякий урок для обох країн, та особливо для Росії. Цей урок, на мою думку, звучить так. Не втручайтеся в американські вибори. Польща присвоїть Олегу Сенцову премію за людську гідність. Про це напередодні повідомив польський міністр закордонних справ Яцек Чапутович. Цю премію засновано 2012-го. МЗС Польщі щороку вручає тим, хто безкомпромісно захищає права людей, котрі зазнають переслідувань та репресій. А український ПЕН-центр разом із фондом відродження зайнявся публікацією нової збірки оповідань Сенцова. Оголошено конкурс на її переклад трьома мовами – англійською, німецькою та польською. За грузинську мапу без Абхазії та Південної Осетії до в'язниці. В парламенті Грузії зареєстрували законопроект, що передбачає кримінальне покарання за публікацію із порушенням територіальної цілісності країни. На винних чекає штраф або позбавлення волі терміном до 2 років. Відтоді, як 2008 року російські вояки вторглися на грузинську територію та сприяли утворенню невизнаних республік Абхазії та Південна Осетія, у Росії та в інших країнах почали з'являтися мапи, де ці території не позначені як грузинські. Нині Тбілісі взявся за активнішу боротьбу із цим явищем, подібним до того, як після загарбання росіянами українського Криму стали з'являтися карти, де його намагаються позначити як російські землі. Отрутохімікати за 200 метрів від людських осель у містечку Городище на Черкащині хтось облаштував звалище ємностей із-під гербіцидів просто на землі. 2 місяці сюди звозили токсичні каністри. Люди скаржаться на нестерпний сморід і бояться, що ці гори пляшок труять їхню воду і землю. Хто зробив небезпечне звалище і хто його прибере? Ірина Цимбал розбиралась. За попередніми підрахунками, сказали, приїхало десь більше 60 фур. Ці токсичні купи видно здалеку. Ємності з-під гербіцидів звозили 2 місяці. Частина відкритих з рідиною всередині, розчавлених і тріснутих. На більшості третій клас небезпечності. Працювати з ними можна лише в засобах захисту. Та лежить ця отрута просто неба. У нас зараз виникають питання, чому воно під відкритим небом, і воно все не накрите, і все уходить в ґрунт. Сморід біля звалища нестерпний. Одразу починає дерти в горлі і сушити слизову оболонку, скаржаться місцеві жителі. Будинки звідси за 200 метрів, одразу за залізничними коліями. Особливо воно відчувається, це рано. Рано, після ночі це відчувається. Неприємно, такий їдкий. Токсичне звалище біля колишнього складу хімзасобів. Нині це приміщення приватизоване. Власник здав його в оренду і мав начебто усну домовленість з орендарем на тимчасове зберігання цих ємностей. Це те, що вбивають сільськогосподарські виробники в землю. Я підписав договір на організацію, не звертав увагу. Земля, на якій складуть небезпечні відходи, власність міської ради. В оренду не відведена, наполягає міський голова. Каже, ці небезпечні купи просили забрати, а у вересні чиновники направили листа в поліцію і прокуратуру. Земельна ділянка, да, це комунальна власність міста. Наскільки я розумію, це не можна зберігати його, в крайньому разі на відкритій площадці. Тому йому робилась пропозиція прибрати. Екологи зафіксували численні порушення законодавства і недотримання вимог щодо поводження з відходами. Ніяких погоджених документів не видавалося. Всі відходи потребують спеціального поводження, тому це є порушенням чинного законодавства. Екологи спільно з правоохоронцями рахують збитки, взяли проби ґрунту, заміряють і рівень забрудненості повітря. Місцеві жителі вимагають прибрати небезпечне звалище якомога швидше, адже почалися дощі, а з ними вся ця отрута піде в землю і потрапить у криниці. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти ICTV.
У Харкові школярі та дорослі фактично зацькували дитину через шматок торту. Це сталося у 151-й школі. Шестикласники святкували закінчення чверті. Одну з учениць не пригостили тортом, бо її батьки не здають гроші на потреби класу. Так заявили представники так званої батьківської трійки, які принесли на свято солодощі. За словами матері, дівчинка попросилася додому, однак вчителька її не відпустила, натомість поставила біля дошки. Заступилися за дитину лише кілька однокласниць. Відомим факт зробив колега вчительки. Після розголосу класного керівника відсторонили від обов'язків, а батькам запропонували скасувати батьківські трійки. Та ситуації це не виправить, адже тепер школярка почала отримувати листи з образами. Винною батьки однокласники вважають маму, яка начебто не здавала гроші. Ситуацію створила родитель комитета, а учительница, видя эту всю ситуацию, ничего не сделала, потому что дети, когда ребенок стал плакать, дети, мальчики стали снимать это все на телефоны. Вот, как бы смеялись над этим. В стенах школы такие вещи недопустимы. Это действительно некорректно, это даже не некорректно по отношению к ребенку. Это на самом деле действительно страшно и такого быть не должно. 300 відкритих люків. Миколаївські чиновники після чергової історії, яка ледь не завершилася трагедією, взялися накривати небезпечні колодязі. Роблять це систематично, проте часто дуже важко знайти власника, а відтак і відповідального за відкритий люк. Як вирішити проблему, аби знову не сталася трагедія? Олена Горячева з'ясовувала у комунальників. Був бетонний люк, попала на край. Нога ступилась, він перевернувся. И я провалился одной ногой просто в люк. В этот момент ребенок вылетел и упал в районе 3 метров от меня. У чоловіка забій ноги і гематоми, у його 5-місячної доньки подряпини на обличчі. Так для Євгена Боченка закінчилась прогулянка у дворі. Після розголосу водоканал накрив люк металом. Просто взяли железну платформу, вирізали з нього газорезом круг і частично забили кувалдой. Все. Через какой-то период времени его опять не станет. У місті кілька десятків тисяч колодязів водоканалу, обленерго, облгазу, Укртелекому і теплових підприємств. Із них 300 без кришок, підрахували чиновники. Колодязі пастки є в кожному дворі, стверджують містяни. Аби не впасти, люди накрили їх непотребом. Скати, мусор, ветки, камні. Двор скидывают туда листья. Миколаїв водоканал, у якого найбільша мережа колодязів, цього року відремонтував понад 600 люків. Тепер їх накривають чавунними і пластиковими кришками, щоб не крали. Працюють щодня за заявками жителів або спеціальних обхідників із водоканалу. Проте часто підприємства тижнями не можуть з'ясувати, кому належить відкритий люк. На жаль, підприємство повністю не знає розташування колодязів, тому що було втрачено дуже багато документації, проектної документації, дуже багато не співпадає знаходження мереж та знаходження колодязів порівняні з документацією. Проблему вирішить карта комунікації міста, сподіваються чиновники. Але її ще треба заповнити. Кожне підприємство має вказати свої колодязі і відстежувати їхній стан. Карту розмістять на сайті міськради. Мешканці зможуть вносити до неї свіжу інформацію. Ми плануємо зробити якийсь мобільний пристосунок для всіх городян, щоб вони могли вносити ці дані, наносити актуальні дані і контролювати стан. Після інциденту з Євгеном і його донькою чиновники пішли рейдами по пунктах прийому брухту. Кришки люків їм заборонено приймати, але це не зупиняє злодіїв. Днями за дзвінком небайдужого чоловіка патрульні затримали машину з 2 металевими люками. Злодіїв чекає покарання, а патрульні отримали від міського голови премію і подяку. Так місто заохочує копів боротися із крадіями металу. Олена Горячева, Даниїл Сліж, Факти, ICTV. Зростання ціни на газ, що обов'язково потягне за собою збільшення комунальних тарифів, змушує людей активно шукати способи економії, як зберегти тепло і гроші. Поради експерта далі у фактах. Про енергозбереження цього двоповерхового будинку поблизу столиці господар подбав ще на стадії зведення. Нашому експерту з енергоефективності Віктор показує засклену терасу. Це своєрідний термос, що зберігає до 7 градусів тепла. Не економили тут і на фундаменті та утепленні стін.
Ми з самого початку вивчили все, що стосується енергоефективності, тому що реально скупий тратить двічі. Бо один раз купує неякісні матеріали, другий раз переплачує за тепло, яке може коштувати в рази більше. Товщина стін не менше 30 см у наших кліматичних умовах. У нас 38, плюс 2 см штукатурка і плюс 10 см мінвати. Ми на цьому не зекономили, відповідно, ми економимо вже 4 роки на тому, що в нас набагато тепліше. І влітку у нас абсолютно прохолодно, немає сенсу включати кондиціонер, що теж додаткова економія. У найхолоднішу зиму Віктор витрачає лише 250 кубів газу. Платіжка, скажімо, за лютий всього 2000 гривень за все. Теплу підлогу і батареї нагріває газовий котел, а воду – бойлер. Він, до речі, окупився за 2 сезони. Додаткова економія – двозонний лічильник. За нічним тарифом ви сплатите вдвічі менше. Після 11-ї ми вставляємо температуру, включаємо. І знаємо, що до ранку абсолютно дешево і економно ми будемо мати теплу воду. За словами фахівців, найбільші втрати тепла через систему вентиляції – на 40%, до чверті – через стіни та вікна, і на 15-20% – через фундамент, стелю і двері. Часто не звертають увагу на двері, та? А через них як заходять люди, так і виходить тепло. Як правило, досвід покаже, що десь 5-10% може втрачатися тепла саме через двері за рахунок втрати. Тому те, що ви зробили їх якісно, це дуже важливо. І те, що бачу, у вас є там, подвійні. Це також дуже важливо, тому що це також дозволяє вам зменшити безпосередньо тепловтрати. Відсікаючи батареї під вікнами, не дозволять холоду потрапляти до приміщення. Терморегулятори на батареях подаватимуть лише потрібний градус тепла. Більш ефективно. Активними будуть опалювальні радіатори, коли їх не затулятимуть меблі чи важкі штори. У приватному будинку справжня знахідка і ось такий камін. Якщо будете будувати будинок, то не забудьте про камінну топку. Чавун, він розігрівається, реально він гріє, як мінімум цілу ніч він точно гріє і добре гріє. Скло не дозволяє заходити диму у приміщення і воно чисто, екологічно, красиво і економно. З першим похолоданням чи за затяжних дощів пан Роман палить у будинку дровами. Конструкція каміна така, що тепло йде в усі кімнати будинку. Це я приніс наруч, це ще може пару штучок під цього достатньо. Наскільки? Нагріває цього, то це на сутку. Ну і воно ж нагрівається само по собі, я ще раз кажу, металічна труба плюс стіни, то з цегли зроблені, які держать температуру довго, і потім поступово її віддають через решітки, вона поступає. Експерти закликають комплексно дбати про енергозбереження. Тільки так можна суттєво заощадити. Це, перш за все, утеплення стін, утеплення горища, фундаменту, заміна вікон, наприклад, встановлення безпосередньо якісних дверей з доводчиками, встановлення заміни, може, системи радіаторів, встановлення терморегуляторів на батареях. Ви отримуєте більш комфортні умови і ви подовжуєте срок експлуатації вашого будинку. Тетяна Безпалюк, Валерій Герасименко, «Факти. ICTV». Дивіться далі. Ескалатор у римському метро ледь не вбив російських футбольних фанів. Понад 20 постраждалих. «Чорний козак» – нова вітчизняна стрічка виходить у прокат. Чому кіно вже назвали народним? 200 музичних нагород, а тобі всього 28. Історія успіху американської співачки Тейлор Свіфт. 24 російські фанати поранені в метро Рима. Там обвалився ескалатор. За попередніми даними, це сталося через хуліганську поведінку вболівальників московського клубу ЦСКА. В якийсь момент ескалатор із шаленою швидкістю поїхав вниз. Люди просто не встигали сходити. Нині всі постраждалі в лікарнях, у них травми різного ступеня, семеро в тяжкому стані. У більшості поранені ноги, одному відірвало кінцівку. Російські вболівальники прибули до Рима на матч Ліги чемпіонів Рома-ЦСКА. В той же день вони влаштували бійку з італійськими фанатами. Постраждали 3 людей. Один росіянин отримав ножове поранення. За деякими даними, його вбили. Ураган Вілла накрив мексиканське узбережжя. Його супроводжує дощ та вітер швидкістю майже 200 км на годину. Негода здійняла величезні кількаметрові хвилі. Вже відомо про перші пошкоджені будівлі. Людей і місцевих жителів, і туристів вчасно евакуювали з небезпечної зони та розмістили у тимчасових притулках. Відчайдухи серфери перед ураганом намагалися приборкати незвичайно високі хвилі. Їх забрала з пляжу поліція. Одного, який опирався, мусили заарештувати. Очікується, що після Мексики Вілла рушить до США.
Перевищуєш швидкість, наражаєш на небезпеку себе та інших – ставай посмертним донором органів. Листівки з таким закликом роздають порушникам правил дорожнього руху естонські поліцейські. Мета – спонукати водіїв замислитися, до яких наслідків може призвести їхня любов до надмірних швидкостей та ризику. Кажуть місцеві чиновники, зазначають, найбільша кількість донорських органів в країні надійшла від загиблих у дорожньо-транспортних пригодах. Нагадаю, в Україні нещодавно прийнятий закон про посмертне донорство. Він почне діяти з початку наступного року. Кохання, містика і боротьба за свою землю. В український прокат виходить стрічка «Чорний козак» за одноіменним оповіданням каскаря Сашка Лірника. Стрічку вже називають народною, бо і актори, і знімальна група працювали безкоштовно, і на екранізацію «Чорного козака» гроші збирали самі. Про народне кіно Олег Корнієнко. Може, ви там козака Івана Шулика бачили? Ці події розвиваються у 16 столітті. Головна героїня фільму – Ганна. Ще вагітно вона втратила свого чоловіка. Жінка самотужки виховує маленьку доньку та веде домашнє господарство. Аж раптом у її житті з'являється містика. Щоночі хтось за Ганну робить всю важку роботу. Тут без чортяків не обійшлося. Таке поле зарати. Це хто за ніч так швидко зробив? Дивина та й годі. Від цього дивується й сама Ганна. Вона звертається по допомогу до ворожки і просить, аби та допомогла їй побачити невидимого помічника. Ось тобі крашенка. Великодня. Трьома попами посвячена, трьома бабами кручена. Оце? Оце. Візьмеш її в ліву руку. Завдяки чарам ворожки жінка стає невидимою і дізнається, хто саме господарює у неї вночі. Це козак у чорному. Жінка в нього закохується, але чоловік проклятий. І щоночі сюди приходить зі світу мертвих. Тож, аби парі бути разом, їм доведеться подавати чимало перешкод. Творці кажуть, це фільм казка. У ньому буде чимало спецефектів та неочікуваних сюжетних ліній. Це історія кохання на тлі боротьби. Це містично, комедійно, трагічна, героїчна, комедійна історія, які українці перемагають. Вони вперше, мабуть, зображені такими, як є. Стрічку вже називають народною. Знімав її 10 років черкаський вчитель-історик Владислав Чабанюк. Знімальна група працювала без гонорарів. На екранізацію «Чорного козака» гроші збирали волонтери. У фільмі навіть встиг знятися покійний телеведучий Ігор Пелих. Він грав роль Людолова. В самий перший день зйому, коли був, він приїхав, до речі, з дружиною, з дітьми. Для нього це була якась віддушина, цікаво було, що ми робимо. У кінокартині знялися понад 5000 акторів, і всі вони аматори. Серед них відомі співаки та письменники. Щоправда, головну героїню зіграла все ж таки професійна актриса Марина Юрча. Зізнається, вжитися у роль було нелегко. Я все ж таки все життя прожила в місті, а вона сільська дівчина, причому з якогось такого часу, який мені невідомий. І я думала про те, що це має бути органічно, щоб я виглядала дійсно як сільська жінка. На великих екранах фільм покажуть вже 25 жовтня. Гроші від продажу квитків підуть на лікування українських воїнів. Олег Корнієнко, Олександр Кулаков, «Факти», ICTV. 200 музичних нагород, 10 статуеток Греммі, титул співачка року, і це лише у 28. У рубриці «Історія успіху» сьогодні американська співачка Тейлор Свіфт. Про її шлях на зірковий Олімп. Далі. Вона красива, талановита, одна з найяскравіших музичних зірок нового покоління. Наша героїня – співачка Тейлор Свіфт. Фільми за її участю не раз передивляються, а платівки розкуповують мільйонними накладами. Мама назвала дочку Тейлор, бо одразу не зрозуміло, це чоловіче чи жіноче ім'я. Справжнім кумиром маленької Тейлор була бабуся – оперна співачка. Саме від неї в дівчинки потужний голос і постійна підтримка. Щоправда, комплекс у Тейлор таки є. Співачка впевнена, що її очі занадто маленькі й невиразні. Уже в 10 років вона стала справжньою зіркою рідного містечка. Без її виступів не проходив жоден фестиваль, ярмарок чи змагання.
У 12 зірвала овації, заспівавши державний гімн США на святковій церемонії відкриття Філадельфійських ігор. Далі життя Свіфт перетворюється на справжню американську мрію. Якось на вулиці вона співала під гітару, і її помітив продюсер. Кар'єра пішла вгору, а премії посипались одна за одною. Як перша жінка, яка отримала Греммі за найкращий альбом уже вдруге, я хочу звернутися до всіх молодих жінок. У вашому житті будуть люди, які намагатимуться применшити ваші успіхи, досягнення або славу. Але потрібно сконцентруватися на роботі, і тоді одного дня ви досягнете того, до чого йшли. Тейлор стала наймолодшою у списку найвпливовіших жінок журналу Forbes. Нині в неї понад 200 музичних нагород, і їй лише 28. Катерина Рудешко, Факти, ICTV. Ну а зараз про зіркових спортсменів. Андрій Ковальський, доброго ранку. Доброго ранку, Настя. На жаль, дива не сталося. Донецький Шахтар напередодні програми Манчестер Сіті у третьому турі групового турніру Ліги чемпіонів УЄФА. Гірники вдома приймали чемпіонів Англії. Ман-Сіті нині лідер у внутрішньому чемпіонаті. От в Лізі чемпіонів має одну поразку у пасиві від Ліона. У Харкові інкуніанці прагнули довести її випадковість. Тому зачепитися в цій грі бодай за нічию донечан шансів було небагато. Далися знаки кадрові втрати Марлос і Тайсон. Ман-Сіті одразу прийти з гірників до воріт. Команда Гвардіоли атакували і багато била по воротах п'ятого. Перші півгодини Андрій рятував. Одного разу м'яч майже з лінії виніс Ракецький, але на 30-й хвилині таки пропустили. Давид Сілова та Емерік Ляпорт за 5 хвилин двічі змінювали рахунок. Після перерви гірники почали грати активніше, але мали навіть кілька нагод забити. Натомість пропустили ще раз. Бернардо Сілова на 71-й хвилині зафіксував перемогу Ман-Сіті 3-0. Навіть якби Тайсон і Марлос були на полі, було б не набагато легше. У нас багато молодших гравців, яким поки бракує досвіду. Але після цієї гри наша ціль незмінна – виграти наступний матч. Манчестер грав краще, ніж ми сьогодні, я думаю. Це ні для кого не секрет, все видно було. Ну, в даний момент ми слабіші, ніж Манчестер. Ми намагалися виходити з оборони і контратаки. В принципі, якщо немного м'ячом розпорядились получше, то, може, щось вийшло опасне. В іншому матчі нашої групи Ліон та Хофенхайм розійшлися миром 3-3, тож після трьох турів Шахтар останній в групі F. У гірників 2 очки, так само, як і в німецького Хофенхайма. Щоправда, від другого Ліона українці відділяють всього одна перемога. А в лідери закономірно вийшов Манчестер Сіті, в городян 6 очок. Ви бачили, як Шахтар пресингував у другому таймі. У них багато талановитої молоді. У цій грі мені особисто найбільше подобається результат. Виграти дуже важливо, і наступні кілька днів ми будемо насолоджуватися перемогою. В інших матчах третє програв АЕК. Нашого Дмитра Чигиринського Баварія для перемоги вистачило 2 хвилин і 2-0. Аякс мінімально здало Бенфіка 1-0 і очолив квартет. Втретє виграв Ювентус. Кріштіану Роналду та компанія подужили Манчестер Юнайтед 1-0, а от Янг Бойз та Валенсія розійшлися миром 1-1. Нарешті виграв Реал. Щоправда, мадридці ледь не впустили перемогу в матчі проти Вікторії Плюзень 2-1. Рома розтрощила ЦСКА 3-0. Сьогодні в Лізі чемпіонів відбудуться одразу два суперматчі. Барселона на Камп Ноу прийматиме Міланський Інтер, а ПСЖ у Франції зійдеться з італійським Наполі. Інтер, як і Барселона, до матчу підходять у хорошому настрої. Італійці теж здолали своїх суперників минулого вікенду у внутрішньому чемпіонаті. Однак каталонці будуть без своєї головної зірки Ліонеля Месі. Через зламану руку він пропустить щонайменше 3 тижні. У Нерадзурі поза грою на Інголан, але його відсутність не повинна суттєво позначитися на грі команди. У сьогоднішньому протистоянні обидва клуби спробують закріпитися у лідерах, адже мають в активі по 6 очок. А один з центральних матчів дня зіграють на Парк де Пренс у Парижі, де місцевий ПСЖ зійдеться з італійським Наполі. Підопічних Тухеля назвали одним з фаворитів Ліги чемпіонів. У парижан майже на кожній позиції футбольна зірка. Але майстер своєї справи Карло Анчелотті має що протиставити чемпіонам Франції. Після неочікуваної нічиєї з Цервеною зв'яздою Адзурі взяли гору над Ліверпулем, а у матчі з парижанами спробують скористатися відсутністю кількох лідерів парижан через травми. Ми можемо програти ПСЖ, але ми знаємо, якщо продемонструємо хорошу гру, то виграємо. Надихає на це перемога над Ліверпулем. Ми довели, що в силі конкурувати з найсильнішими. Тепер всі будуть нас остерігатися. В іншій парі квартету Сі у гості до Ліверпуля приїде відвертий аутсайдер групи сербська Цирвана Зв'язда. У матчі з ПСЖ минулого туру серби 6 разів виймали м'яч зі своїх воріт, а от мерсесайці на останніх хвилинах поступилися Наполі. Тож
фанати «Червоних» очікуватимуть від команди повторення паризького сценарію з «Цирваною зв'яздою». У матчі клуб точно не дорахується Кайта та Чемберлена. Під питанням Хендерсон, а ось Мане швидше за все може з'явитися на полі. Марія Степанюк, «Факти ICTV». Еліна Світоліна впритул наблизилася до півфіналу тенісного фіналу WTA. На останньому турнірі року в Сінгапурі українка виграла уже вдруге. У білій групі вона здолала Кароліну Пліскову. Еліна чіплялася за кожен м'яч і виграла перший за 6-3. Українка грала бездоганно аж до середини другої партії, коли Кароліна зробила перший брейк. Це надихнуло чашку і вона спробувала зламати матч. Другу партію Пліскова виграла 6-2, але в заключній змушена була капітулювати 3-6. Світоліна вже фактично у півфіналі, щоб зіграти в одній другій. Завтра їй достатньо взяти всього один сет у матчі з Каролін Возняцьким. Данка зберігає все ще шанси вийти зі своєї групи. Вона вистояла напередодні у матчі з чинною чемпіонкою Петрою Квітовою. Обидві суперниці підійшли до матчу з поразками за плечима у перших поєдинках. Квітова більшу частину матчу протримала суперницю на задній лінії, але це їй не допомогло. Возняцький вирвала перший сет 7-5, але в другій партії втратила концентрацію, була миттєво покарана 6-3. А останній сет все ж таки був за Каролін Возняцьке 6-2. Що ж, це все про спорт на цьому. Ну, я нагадаю, що наступний випуск «Фактів» о 12:45. Обов'язково подивіться. Гарного дня, до зустрічі. Доброго ранку вам.